прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Увес. Вітаю. У Запоріжжі триває 41-ша сесія міської ради. У залі засідань перебуває наш кореспондент Дар'я Купліченко. Вітаю, Дар'я. Які питання вже розглянули депутати? Вітаю тебе, Кіро. Сесія Запорізької міської ради сьогодні проходить, можна сказати, оперативно. Ще на початку засідання міський голова Володимир Буряк звернувся до присутніх з проханням, цитую, «попрацювати відповідально». Що саме мав на увазі? Прошу дати пряму мову. Дуже до вас таке велике прохання. Не красуйтесь перед камерами, а покажіть себе дійсно якимись ділами чи справами. Покажіть себе сьогодні витримкою, зваженістю рішень, які потрібно нам з вами насамперед. Починаючи з бюджетної сесії, яку ми приймали бюджет, у нас сесії проходили дійсно, дай спасибі вам, що ви зрозуміли, що ви знаходитесь все-таки в сесійному залі Запорізької міської ради, а не десь на виставі чи на цирковій арені. Тому я хотів би, щоб ви показали сьогодні жителям міста Запоріжжя, вашим виборцям, перш за все, що ви люди мудрі, зважені в своїх рішеннях, що ви не займаєтесь якимись популістськими виступами, тому що тут є де і перед ким. Структури міста. Знову мова йшла про аеропорт. Питання фінансові, тож я далі прошу знову дати пряму мову. Нам потрібно як кажуть, розподілити кошти для того, щоб ми разом сьогодні з вами до кінця року збудували термінал, а також відремонтували посадкову нашу смугу разом із рульожною доріжкою, а також із парковочними місцями для повітряних судів. Третій варіант. Цей проєкт рішення депутати підтримали. Ще одне важливе питання – фінансова підтримка для комунального підприємства «Запоріжжелектротранс». На заробітну плату працівникам та сплату за електроенергію потрібно виділити з бюджету 20 мільйонів гривень. Я прошу дати пряму мову. Вчора вийшов на рейки 8-й трамвай із виробництва нашого місцевого «Запорізький електротранс» нашого, це запорізький наш трамвай. І ще ми плануємо в цьому році зробити іще два трамваї, які на сьогодні також будуть, це вже буде 10 трамваїв. Тролейбуси також, я так розумію, із інформації, яка в мене є, із країн Західної Європи, ось вже будуть надходити до міста Запоріжжя, і ми з вами також отримаємо зручні тролейбуси 18-метрові, які будуть курсувати по місті Запоріжжя. Додаткового фінансування потребує і муніципальна аварійна служба. Для забезпечення її безперебійної роботи необхідно виділити 5 мільйонів гривень з бюджету. Ще один проєкт рішення стосується медичної реформи. На думку депутатів, вона має багато нюансів, які потребують допрацювання. Присутні планують звернутися до президента України, Кабміну та Верховної Ради з проханням спочатку запустити пілотний варіант реформи у деяких областях і тільки після цього впроваджувати її на всій території України. Депутати засідають вже 6 годин, за цей час встигли зачитати свої звернення, заяви та розглянути більше половини питань порядку денного. Студія. Дякую. Це була Дар'я Купліченко. Вона слідкує за перебігом подій на сесії Запорізької міськради. 195 будинків міста потребують встановлення чи заміни лічильників тепла. Це зробить концерн «Міські теплові мережі» за бюджетні кошти. Надалі, якщо буде з'являтися потреба заміни чи установки приладу обліку, жильці мають оплатити це самостійно. Найчастіше така необхідність виникає через крадіжки. Як запобігти такій ситуації та що робити, якщо ви в ній опинилися, розповість Ірина Дєдушева. Рік без лічильника. На початку червня минулого року у будинку 63 по вулиці 40-річчя Перемоги вкрали прилад обліку тепла. Рахунки за опалення, згідно з нормою споживання, вдарили по гаманцях містян. А платіжки у нас оказались по теплу на 25% більше,
чем у жильцов нашего дома, соседнего корпуса. У них счетчик остался. Нині у цьому будинку встановлюють новий лічильник. У концерні «Міські теплові мережі» кажуть, крадіжки приладів обліку – нерідке явище у нашому місті. Тож новий лічильник замість вкраденого встановлюють тільки тоді, коли мешканці забезпечать антивандальний захист. Це спеціальний металевий ящик на крабовому замку. Його треба придбати самостійно. Є якийсь момент, який затримує, все одно ускладнює. Чим більше таких варіантів, то тим важче його зняти. Лучше всього поставити датчик рухання при відкритті, щоб воно дзвеніло. Тоді жильці услышать дзвінок. У тепломережах кажуть, нині заміни лічильників у нашому місті потребують 195 будинків. Це останні прилади, які встановлять за бюджетний кошт. Надалі, якщо лічильник знову вкрадуть, жильцям доведеться встановлювати його за власні гроші. Очень важны меры по антивандальным мероприятиям в связи с тем, что в новом законе о коммерческом учете тепловой энергии предусматриваются внески для обслуживания, ремонта и установки новых приборов теплової енергії. Новий лічильник тепла коштує в середньому 20-30 тисяч гривень. Тож встановити антивандальний захист у десятки разів дешевше, кажуть мешканці будинку. В середньому десь 8-10 гривень з квартири. Тобто це невеликі були гроші. Ми за них змогли зготовити, заказали мастеру сам антивандальний короб металічний. І паралельно ми ще купили два крабових замка, которым закрывается сам короб и непосредственно комната, в которой находится этот прибор учет. Потурбуватися про збереження приладів обліку закликають і мешканців тих будинків, де прилади працюють нині. Таких у нашому місті 3,5 тисячі. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5. Дорогу, що з'єднує Запоріжжя із Маріуполем, відремонтують повністю. Вона була збудована ще у 60-х, та останні 25 років не мала належного догляду. Впродовж 2 місяців там працюють 3 підрядні компанії. Вже зараз стан її готовності оцінюють на 50%. Нове покриття випробували і мої колеги. Це автошлях Н-08, що зв'язує Запоріжжя та Маріуполь. Середньодобова інтенсивність руху тут сягає 9 тисяч авто. Десятками років покриття знаходилось у занедбаному стані. Ремонт розпочали цьогоріч, у травні. Взагалі, кошторисна вартість цієї дороги складає 2 мільярди 598 мільйонів гривень. І протяжність цієї ділянки від міста Запоріжжя, ще раз до кордону з Донецькою областю, 167,6 кілометрів. Про досягнуті результати розповідає начальник служби автодоріг Запорізької області. Більшість тендерних процедур завершилась 15 травня цього року, 2019 року, і ми маємо бачити, як швидко і якісно виконуються роботи. 15 травня, зараз півтора місяці пройшло, ми вже стоїмо на виконані практично дорозі. Ще півтора місяці і ми завершимо цю ділянку і будемо відкривати нові ділянки цієї дороги Н-08. Щоб переконатися в якості та темпах робіт, до Запорізької області завітав керівник Держагентства автодоріг України. Славомир Новак, екс-міністр з питань транспорту Польщі, запевнив, дороги в Україні будують за європейськими стандартами. Жорстко контролюємо, на кожному з участків знаходиться зараз інженер технічного нагляду, виїжджає постійно ДОР «Якість», наша централізована установа, яка відповідає за контроль якості. І також хочу ще раз нагадати, що все роботи оплачуються тільки після позитивних висновків ДОР «Якості», після завершення робіт, після перевірки якості оплачуємо роботи. Цього року на відновлення ділянки траси Н-08 у Запорізькій області виділили майже 600 мільйонів гривень. Аби прискорити темпи, роботу розподілили між 3 підрядними організаціями. Посадовці запевняють, поступово так відновлюватимуть і інші автошляхи. Проте на це необхідний час. Доріг державного значення, я хочу ще раз підкреслити, є 50 тисяч кілометрів доріг. 20-25 або і більше років нічого не ремонтували, то важко за 2,5-3 роки відремонтувати всю мережу доріг. Тобто ще раз прошу громадян про терпіння, бачите, що робота ведеться чесно, тут зауважень до якості і до
професійності людей немає, тільки потрібно ще часу і, звісно, грошей. А це дорога поблизу Оріхова. Підрядники розповідають, на старті ремонту вона була практично непроїзною. Дорога була в жахливому стані, була значна колійність, ямковість, сітка тріщин, завалені края дороги, тобто була дорога непроїзна, тобто важко проїзна була. Процес ремонту фіксували, тож тепер на світлинах можна побачити стан дороги до та після робіт. Бачимо тут ямковість, бачимо вже роботу після фрезерування, безпосередньо саму роботу фрези, заміну основи. Тут, де працював екскаватор у нас, ми виймали старий ґрунт і міняли дорожній одяг. Завершити відновлення траси Н-08 у Запорізькій та Донецькій областях планують вже наступного року. Плануємо забезпечити фінансування в рамках наступного року в обсязі 1,5 мільярда гривень на цю дорогу, щоб в наступному році, в 2020 році, можна сказати, що від Запорожжя до Маріуполя поїдемо відремонтовану нормальну якісну європейську дорогу. Це наша мета, це наше завдання на цей і на наступний рік. Дмитро Злишевський, Денис Кузнецов, Андрій Позняков, ТВ5. Жителі частини Оріхова тривалий час потерпали від проблеми з водою. Мало того, що неякісна, технічна, ще й з постачанням були перебої. З року в рік писали листи до облдержадміністрації, втім, безрезультатно. Цього року все змінилось, тож як вирішили скрутну ситуацію, дивіться далі. Тисячне населення південно-західної частини Оріхова 30 років забезпечувала водою так звана шоста міська свердловина. Місцеві кажуть, вода з глибини 90 метрів була неякісною. Кілька років тому її постачання взагалі зупинилось, вийшли з ладу фільтри. Останні 6 років, і саме на цьому місці, де ми знаходимося, нестача води за рахунок того, що ця свердловина номер 6 не працювала і не видавала того, що положено для населення. Якщо ви бачите, багатоповерховий сектор, 4-5-етажний, і воду просто напор не видавлював туди. Люди потерпали від цього, зрозуміло. І близнежащі населення, це більше 2000 чоловік, не отримали належним чином і якість, і потрібну кількість води. Тому було прийнято рішення і звернення до депутатів обласної ради і до опозиційного блоку, до Юрія Миколаївича особисто. Міський голова Дніпрорудного Юрій Коробов посприяв тому, аби з обласного бюджету виділили 1 300 000 гривень на будівництво нової свердловини. З цією проблемою, з длительним періодом часу неподачі води в частний сектор і многоэтажні дома, Сергій Михайлович, ми розмовляли неоднократно. І благодаря його напорству, підтримці зі сторони депутатів і обласного совету, все-таки були виділені гроші, і питання в частині забезпечення водоснабження по цій частині території було вирішено. Бурити нову свердловину почали у середині травня. Зараз вона вже працює. Ми угнобили скважину до 120 метрів. Верхні водоноси з некачественною водою були перекриті, то, що було в цій скважині. Воду взяли із кристалічних пород і Бучацького, тобто Сімферопольський водоносний горизонт. Два водоносні горизонти дали положительний ефект. Замість каламутної технічної, тепер у домівках жителів питна вода із артезіанської свердловини. У нас немає можливості, щоб купувати якісну воду. Яка була такою? Чайники всі такі з осадком зовсім. Ну, сподіваємося, що буде нормально. Слава Богу. Юрій Коробов відзначив, що міста-сусіди мають допомагати одне одному розвиватись та покращувати умови життя людей. Понимаем, что как перед городом Ореховым, как и перед городом Днепрорудное стоит большое количество задач подобного рода. Вот обмениваясь опытом в этом отношении, мы можем спокойно и уверенно двигаться вперед и строить для себя долгоиграющий перспективный план. У подальшому, запевнив Юрій Коробов, співпраця між населеними пунктами продовжиться. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, Оріхів, ТВ5. Сьогодні у всьому світі відзначають День кримсько-татарського прапора. Запоріжжя не є винятком. Четвертий рік поспіль на площі Фестивальній містяни піднімають прапор. Синє полотнище із зображенням Золотої Тамги, родового герба кримських ханів. Починаючи із 2014 року, цей день став своєрідним символом єднання та підтримки кримських татар та українців.
Первый раз это была совсем маленькая акция, без поднятия флага крымских татар. А потом уже спасибо огромное властям города Запорожья, нам дали разрешение один раз в год в этот день торжественно поднимать флаг на главной площади города. Несмотря на то, что я сама не крымская татарка, но для меня очень важно поддержать этот народ, поддержать своих друзей и рассказать о том, что да, вот есть такой уникальный народ у нас, давайте им гордиться и давайте проявлять еще больше интереса к этому народу. Разом із кримсько-татарським прапором підняли і український, як символ того, що Крим – це Україна. До акції приєдналося близько двох десятків запоріжців. Уже більше 5 років тут я проживаю, і місто Запорожжя стало рідним. Но хотелось бы ознакомить жителей города Запорожья с крымско-татарской культурой. Очень часто бывает, спрашиваешь, говоришь про Крым, что я с Крыма. А да, я знаю, там мы ездили, море, отдых, крымская пахлава и все. Но жители города Запорожья, я вижу, что они не знакомы с культурой. А культура – это то, что связывает нас, что может объединить нас, ну, то есть вокруг, так как Крым – это Украина. І це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. За допомогою хімікатів боротьба із карантинними рослинами триває. Мільйон на книги запорізькі бібліотеки поповняться новими виданнями. Звання чемпіона світу та бронзові медалі привезли запорізькі ушуїсти зі світового форуму. Дивіться наукову програму «Всесвіт. Чужі місяці» за кілька хвилин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.